Привіт всім! Сьогодні у нас незвичайний випуск. Я серйозно. Річ в тім, що... Блін. А, так, про що я? І? А? Так, це Стедвей. І це випуск спеціально для дівчат, які по ідеї пишуть нам новини. Дякуємо за корисну і цікаву інфу. Ви класні! Український проект Mars Hopper потрапив до півфіналу світового хакатону. Окей, світового форуму NASA Space Apps Challenge. Наша команда висуває ідею простішого та швидшого пересування поверхнею Марсу, використовуючи принцип коників-стрибунців. Українці потрапили до списку 25 найкращих команд зі всього світу. Саме зараз триває перший етап відкритого голосування, який визначить 5 команд-переможців, які потраплять до фіналу. Я, наприклад, вже проголосував і заповнив анкету, що може зробити кожен із вас. Шукайте все в описі під відео. Результат буде відомий через декілька тижнів. Тому давай, зроби корисну річ за сьогодні. Інна Совсун розповіла, що Міністерство освіти і науки спільно з компанією Microsoft Україна розробляє систему пошуків плагіату в дисертаціях. Ну нормально! Люди, які копіпастили Вікіпедію, тепер заставляють писати нас, старі тексти, новими словами. Хтось за, хтось проти. Совсун взагалі каже, що борці з плагіатом стоять ворогами в своїх вищих навчальних закладах. А як ти відносишся до цієї інновації? Пиши це все в коментарях. Цього року львівський IT-кластер та львівська політехніка запускають спільний бакалаврський проект під назвою Internet of Things. Набір на перший курс триватиме з 1 вересня. А зараз система очікує талановитих абітурієнтів, але ти теж можеш спробувати. Львів, чекай на мене, я вже йду! Науковці довели, що люди по-різному сприймають інформацію з паперу та екрану. Одним дали текст, роздрукований на папері, іншим ноутбуки з PDF-файлами. І що ви думаєте? Читачі паперового тексту краще і правильніше відповідали на запитання, а лептопоюзери запам'ятали більше деталей. Окей, що в нас далі? Про Дональда Дака? Студенти неіснуючого вузу подали у суд на Дональда Трампа за шахрайство. Кандидата в президенти США звинувачують в тому, що його університет не навчив студентів секретів успіху в галузі нерухомості. Все б нічого, але вартість семінарів доходила до 35 тисяч доларів. Тисяч доларів! Студентів можна зрозуміти, адже кошти дійсно захмарні. Але на що вони надіялись, що після закінчення до них гроші рікою полються? Сам Трамп не вважає себе винним і говорить, що безпосередньо він нікого не навчав, а більшість студентів взагалі були задоволені курсом. Ось чому бізнесмен не може бути президентом. Сьогодні 20 травня. Вчора був день вишиванки, а до сесії залишилось 3 тижні. Для тих, хто вчиться, успіху вам! А ті, хто дивляться це відео, переходьте на сайт Studway. Там є круті лайфхаки для студентів. Як вивчити англійську, як підзаробити, або ж як перетворити нудні пари в цікаве навчання. Та все ж до літа ще 10 днів. Якщо ти теж вважаєш, що погоді нарешті потрібно визначитись, став палець вверх, підписуйся на канал, а також слідкуй за нами в соцмережах. Для вас працювали я, Ілля та команда ПНУ Медіа, спеціально для портали Studway. Па-па!